Переходимо до другого питання. Отже, визначення, формальне визначення протоколу. Давайте запишемо, тому що це визначення буде нас супроводжувати увесь наш курс. Протокол – це є опис розподіленого алгоритму. Це є опис розподіленого алгоритму. В ході виконання якого два або більше учасників послідовно здійснюють визначені дії та обмінюються повідомленнями. Послідовність шагів протоколу може групуватися в цикли або раунди. Ну, криптографічний протокол, да, це протокол, який має на меті використання пов'язаної з використанням криптографічного механізму і спрямована на рішення деякої задачі запису інформації. Цикл протоколу або криптографічного протоколу. Або ще кажуть раунд. Це є часовий інтервал, в якому є активним тільки один з учасників. Цикл завершується формуванням та відправленням повідомлення з наступною активацією іншого учасника. Якщо ми маємо протоколи, криптографічні протоколи з трьома або більше учасниками, то цикл – це період часу між двома точками синхронізації. Тобто, якщо ми маємо три або більше учасника, то циклом є період часу між двома точками синхронізації протоколу. Далі, шаг протоколу. Це є конкретним закінченим дійством, яке виконується учасникам протоколу під час одного циклу. Наприклад, обчислення деякої функції, перевірка правильності сертифікату, генерація випадкового числа тощо. Тобто у нас є отакі основні терміни: протокол, криптографічний протокол, цикл і шаг протоколу. Ще давайте одне визначення. Під стійкістю криптографічних протоколів розуміють їх здатність протистояти атакам супротивника, які спрямовані на порушення однієї чи декількох функцій безпеки.
Оскільки криптографічний протокол може забезпечувати безліч функцій безпеки, то властивості, які характеризують криптографічні протоколи, досить багато, є досить багато. Ці властивості, які характеризують їх стійкість, як правило, об'єднують, так сказати, типові такі властивості, і вони називаються цілями протоколу або goals. Або ще вимогами до протоколу. Трактовка цих вимог постійно уточнюється. Але на сьогодні найбільш сучасним тлумаченням цих цілей є тлумачення, яке дається в документі Міжнародної організації Internet Engineering Task Force, ІЕТФ. І в даний час в вимогах ІЕТФ фігурують 20 цілей. 20 цілей, що розподілені по групах. Ми зараз стисло проаналізуємо ці цілі, які характеризують властивості стійкості протоколів. Всі 20 цілей розподілені по 10 групам. Перша група – це автентифікація. Автентифікація. Перша група цілі – автентифікація. Тут є автентифікація суб'єкта, автентифікація повідомлення і захист від повтору. Для зручності використання всі цілі вони кодуються такими мнемонічними записами G1-G20. Тому я буду називати такі мнемонічні позначення. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб сказати потім, що цей криптографічний протокол має властивості там, G20, G15, G17, G3. І ви зразу розумієте, що цей криптографічний протокол призначений для забезпечення автентифікації, конфіденційності і там, причетності, наприклад. Да? От давайте розберемо, що тут таке G1 і що тут таке G20. І так, перша група G1, G3 – це автентифікація. G1 – автентифікація суб'єкта, G2 – автентифікація повідомлення, G3 – захист від повтору. Всі ці цілі ви знаєте, так? Ви знаєте, чим відрізняється автентифікація суб'єкта від автентифікації повідомлення. Практично, автентифікація повідомлення – це є забезпечення цілісності повідомлення. Так? Чи було порушено цілісність і чи це повідомлення походить від того абонента, з яким ви його пов'язуєте. G3 – захист від повтору. Це є властивість, яка дозволяє оцінювати, що всі повідомлення, які передавались в ході протоколу, є свіжими або не використовувалися раніше. Наступна група вимог – це так звана широка автентифікація при розсилці по багатьом адресам. Широкомовна автентифікація. Тут є дві цілі, G4, G5.
це неявна або скрита автентифікація отримувача, і G5 – аутентифікація джерела. Автентифікація джерела. Перша означає, що повідомлення в ході протоколу повинні бути прочитані тільки тими сторонами протоколу, які є авторизованими для цього. G5 – це автентифікація джерела будь-який учасник протоколу може бути, може перевірити, що ці повідомлення відносяться саме до цього абоненту, який їх згенерував і відправив. Наступна група цілі, це група авторизації G6. Авторизація мається на увазі третьою довіреною особою. Trusted Third Party. Тобто ця властивість міститься у тому протоколу, що в деяких протоколів третя довірча сторона надає якихось гарантій суб'єкту протоколу в тому, що інші учасники протоколу мають певні повноваження. Наступна група – G7, G11. Це властивість сумісної генерації ключів. G7 – автентифікація ключа. Це властивість, що один з учасників отримує підтвердження, що будь-який інший учасник протоколу не має доступу до цього ключа. G8 – підтвердження справжності ключа. Це означає, що той учасник, який має властивість, для якого має це бути забезпечення, він може перевірити конкретне значення ключа або має доступ до всіх ключових матеріалів, які дозволяє обчислити цей ключ. G9 – це захищеність від читання минулих повідомлень. Тобто його ще називають досконала секретність в майбутньому або Perfect Forward Security. Протокол має обладати цією властивістю, якщо компрометація довгострокових ключів не приводить до чого? До компрометації минулих сеансів ключів. Так. G10 – формування нових ключів. Формування нових ключів – це коли протокол використовує динамічний розподіл ключів з метою отримання нових ключів. G11 – захищена можливість домовитись у параметрах безпеки. G11. Це властивість, коли встановлюються деякі параметри, секретні параметри протоколу між певною множиною учасників. Встановлюються з вимогою цілісності та конфіденційності. Наступна група – це конфіденційність. G12. Ну, тут коментарі, я думаю, що вам не потрібні. Наступні дві цілі – це анонімність. G13 – захист ідентифікатора від прослуховування.
І G14 – захист ідентифікаторів від інших учасників. Дуже важна властивість G13 – це вона ще називається непов'язуваність. Ну, наприклад, протокол Bitcoin, да? Він має властивість G13 відносно чого? Відносно ідентифікаторів абонентів. Тому що пов'язати конкретний гаманець з ідентифікатором абонента є неможливо. Зрозуміло, так? Да? У одного абонента може бути безліч гаманців, да? І вони ніяк не пов'язані з особою абонента. Ніяк. Зрозуміло це, да? Що таке G13. G14 – захист інформації від інших учасників. Тобто, може бути явна ідентифікація учасника протоколу, але тільки для певної множини, да, або підмножини учасників протоколу. G15 – обмежена захищеність від атак типу «отказ обслуговування». Ну, теж коментарі зайві, всі знають, що таке DDoS атаки, так, мабуть, відчували на багатьох сервісах, наших вже національних сервісах, що це таке є. Далі, G16. Така дуже цікава властивість, інваріантність відправника. Вона складається в тому, що учасник протоколу отримує гарантії, що джерело повідомлень не змінювалось з початку виконання санкцій. Хоча встановлення ідентичності цього джерела для отримувача не, це є не важливо. Наступна група пов'язана властивості цілі, пов'язана з неможливостями відмови від виконання певних дій. Це G17, G19. Це неможливість відмови від раніше виконаних дій. Перше, G17 – це accountability або підотчетність. Це властивість протоколу гарантує, що всі дії учасників протоколу можуть бути відтворені і відстежені. Тобто це дуже така жорстка вимога, а дві інші є більш такими м'якими вимогами. G18 – це доказ джерела повідомлення, proof of origin, або причетність до відправки повідомлення. Тобто ми можемо пред'явити доказ того, що повідомлення було відправлено. G19 – Proof of Delivery, тобто доказ отримання. Це безспорний доказ, що повідомлення було отримано. Повідомлення було отримано. Ну і останній така ціль або властивість безпеки протоколу – це G20. Це безпечна часова властивість. Безпечна часова властивість. Вона є в тому, що
використовує два логічних оператора часу, або лінійний оператор часу, або часової логіки, а саме оператори завжди, колись в минулому, протокол дозволяє формувати логічні вислови, якого типу. Для будь-якого досяжного стану, який має властивість P, раніше в минулому була властивість P. Ще раз. Тобто це не є часовими відмітками в тому класичному розумінні, що ми знаємо. Да? Тобто, що подія відбулася тоді і тоді. А це є деякі можливість протоколу встановлювати деякі справжність або несправжність логічних висловів типу. Для будь-якого досяжного стану протоколу, який має свою властивість P, в минулому було вже такий стан P, або така властивість P. Зрозуміло, так? І оперується тільки двома логічними операторами. Завжди і колись в минулому. Навіщо це взагалі таке властивість була введена? Ну, це потрібно для того, що якщо користувач повинен платити за ресурс, так, то він що? Повинен бути колись мати доступ до цього ресурсу. Це перше. Якщо якийсь об'єкт системи отримує дуже велике число пакетів в режимі потоку, то він раніше повинен їх десь запросити. Зрозуміло, да? Тобто, якщо він отримав ці пакети, да, то вони десь повинні були вже сформуватися колись для цього. От такі властивості G20. Такі властивості G20. Цих цілей безпека протоколу, вони є не статичні. Тобто вони переглядаються, їх необхідність постійно переглядається, і до них додаються нові властивості безпеки протоколу. Які це нові властивості, які поки не мають от такої формальної нумерації, але ця формальна нумерація вже розглядається. По-перше, це формування сеансу. Формування сеансу. Тобто це в неформальні властивості безпеки протоколу. Але вже коли вони вже є загальновживані. Протокол забезпечує формування сеансів, якщо він пов'язує кожний конкретний сеанс протоколу з унікальним значенням. З унікальним значенням. Ідентифікаторів сеансу, який є набором ідентифікаторів та випадкових даних. Цей ідентифікатор сеансу дозволяє відрізнити кожен конкретний сеанс протоколу від інших сеансів цього протоколу. Ми надалі, коли ми будемо розглядати конкретні протоколи, ми будемо казати про реалізацію протоколу. Тобто, будь-який протокол, як витикає з формального нашого визначення, він вже не описується чим? Універсальною машиною Тюрінга класичного типу.
Для його опису потрібен новий клас і алгоритмів. Він позначається клас IP. Новий клас і новий тип універсальної машини Тюрінга, яка називається інтерактивною універсальною машиною Тюрінга, яка вже має не одну ленту, а дві ленти. Стрічки. Не одну стрічку, а дві стрічки. А клас алгоритмів, який описується цими інтерактивними машинами Тюрінга, він називається IP. Трохи далі ми підійдемо до формалізації цього класу і як він відноситься з класами P та NP. Так от, реалізацією конкретного протоколу це є конкретне заповнення стрічки або стрічок машини Тюрінга. Тому формування сеансу – це ідентифікація всіх реалізацій одного і того протоколу. І якщо він має таку властивість, да, протокол, то це дуже корисно для доказу, подальшого доказу і формального доказу стійкості протоколу. Наступне. Послідовне представлення. Ця властивість означає те, що після виконання будь-якої частини протоколу всі учасники цього протоколу мають однакове представлення про всіх учасників сеансу, ролей, які їми виконуються, а також виконання стану протоколу. Наступна властивість – це іменування ключів. Це іменування ключів. І для того, щоб мати гарантію від неправильного використання ключового матеріалу, в кожній захищеній асоціації протоколів обміну протокол явно використовує іменування ключів. Та контекст, який дозволяє інформувати користувачів про стан ключового матеріалу. Ну, наведемо тепер, коли ми розібрали ці всі формальні властивості цих протоколів. Значить, ми з вами зараз маємо можливість навести приклад такої класифікації загальновідомих протоколів згідно з цими формальними цілями, а потім привести інші види класифікації, які можуть бути використані для опису криптографічних протоколів. Ну, я наведу вам найбільш відомий вам протокол SSL версії 3.0 або TLS версії 1.1. І так, TLS 1.1 має властивості G1, G2, G3, G7, G10, G11 і G13. Зрозуміло, так? Да? І от коли така стрічка, ми маємо такий формальний запис, да? То ми вже маємо можливість визначати, які функції і які цілі ми можемо досягти з використанням того або іншого криптографічного протоколу. Поряд з такою формальною класифікацією існують і інші класифікації протоколів. Давайте ми їх тільки запишемо, а я прокоментую дуже стисло, тому що часу вже обмаль. І так, протоколи можуть ще характеризуватися по кількості учасників, по кількості передаваємих повідомлень і по
і по меті або основної задачі, яку має вирішити протокол. Ну, по числу учасників односторонні, двосторонні, багатосторонні, двосторонні. По числу передаваємо повідомлень, інтерактивний, неінтерактивний. По меті протоколи, що забезпечують цілісність, протоколи, що забезпечують конфіденційність, протоколи цифрового підпису, протоколи аутентифікації, протоколи розподілу ключів. От такі види протоколів, як правило, ми будемо з вами використовувати. Ще два типи класифікації. Це тип використовуваних криптографічних систем, або симетричний криптографічний протокол, або асиметричний, або гібридний. І по способу функціонування. Інтерактивний, одно, двох, трьох чи трьохшаговий протокол, протокол з арбітром, двосторонній, або протокол, який працює в реальному часі. На сьогодні все, що я хотів вам сказати про класифікацію, про атаки на криптографічні протоколи, вибачте, про вразливості комп'ютерних систем, про причини виникнення вразливості систем. Наступного разу ми перейдемо до типових атак вже на криптографічні протоколи і формальним методом аналізу стійкості криптографічних протоколів. Дякую за увагу.